Щодня сотні, а то і тисячі людей втрачають на вулицях телефон, гроші, документи та цінні речі. Зізнайтеся, ви теж коли-небудь потрапляли у таку халепу. Однак який відсоток можливості того, що вам повернуть втрачене? Своєрідний соціальний експеримент вже давно проводять в усіх країнах світу. Тож ми теж вирішили перевірити, що оберуть його учасник – совість чи гаманець. Дві тисячі несправжніх купюр, гаманець і трохи ентузіазму. Нібито випадково губити гаманець вирішуємо поспіхом у центрі Ужгорода. Да. Ой, дякую, дуже гарно. Не мусорите, пожалуйста. Дякую. Да. А, спасибо. А це... Кажи, що? Перекрили. Ой, дякую, дуже гарно. Дякую. Дякую. Це, я перепрошую, це соціальний експеримент. Дивіться в камеру, помахайте ручкою. Ой, я не знаю. Що? Дякую, гарно. Ой, це жесть. Какой? А, дякую, дуже гарно. Подивіться туди і помахайте, це соціальний експеримент. Дякую. Це просто капець. У вас упала дівчинка, не теряйте. Спасибо большое. А це не ваша мама? Дякую, сонечко, дякую. У другій частині експерименту ми вирішили змінити умови і тепер навпаки. Знаходили загублений гаманець перехожих та намагались його повернути. Скажіть, будь ласка, це не ви гаманець загубили? Ні. Ага, добре. Я перепрошую, це не ви загубили гаманець? Ні. Не ваш, ні? Ваш є, так? Це не ваш. Угу, дякую. Я перепрошую, це не ви гаманець втратили? Ні. Ні? Це точно не ваш? Ні. Добре, ні, дякую. Такого не було. Добре, буду шукати далі. Я перепрошую, це не вас гаманець випав? Ні. Точно не ваш? Точно. Ага, добре. Це не вас гаманець випав? Ні. Ваш на місці, да? Буду далі шукати. Ні, не місце. Це не ваш, добре. Всього за 30 хвилин експерименту цей гаманець не присвоїла жодна людина. Звичайно, це всього півгодини, однак ужгородці все ж таки змогли пройти тест на совість. Діліться цим відео у соцмережах і обов'язково напишіть, який би експеримент хотіли побачити наступним. І ми спробуємо його втілити у реальність.